Менше 2 тижнів залишається до найочікуванішого молодіжного заходу «Екстрім-зони». Її відкриття з нетерпінням чекає вся молодь Кременчука, тому що програма заходу обіцяє бути дуже насиченою. До речі, один з активних учасників «Екстрім-зони» – лідер кременчуцької команди «Кремінь Воркаут Тім» Денис Гавріков нещодавно повернувся з Києва, де став переможцем змагань з воркауту. Нагороду хлопцю вручив особисто міський голова Києва Віталій Кличко. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті. У Києві 8 травня відбувся відкритий весняний Кубок України з воркауту. Чемпіонат зібрав більше 60 спортсменів з усієї країни, але кращим серед кращих став кременчужанин Денис Гавріков. Я знав, що будуть проводитися також змагання, і я знав, що буде також мій земляк Діма Малахов з Кременчука приймати участь у них. І теж вирішив записатися і позмагатися. Почесний трофей хлопцю вручав особисто міський голова Києва Віталій Кличко. Мер Києва якраз був в той час в тому парку, в екстрим-парку в Києві проходив, і хлопцям вдалося його взяти до нас, покликати, щоб він нагородив всіх переможців. Тобто все це трапилось випадково, ніхто не планував запрошувати мера на цей захід. Але вуличний спорт популярний не тільки у столиці. Вже 28 травня у Кременчуці буде проходити довгоочікувана екстрім-зона. Реалізація такого масштабного молодіжного проєкту стала можлива за допомогою міської влади та особисто одного із засновників фестивалю – мера Кременчука Віталія Малецького. Цьогоріч фестиваль поєднає такі напрями молодіжної культури – спорт, музику та візуальне мистецтво. З представлених видів спорту значну роль буде відігравати саме стріт-воркаут, який буде включати в себе декілька категорій. У цьому році на екстрім-зоні буде представлений також воркаут, підтягування з максимальною вагою на один раз і також віджимання на брусах на один раз. Будуть силові рекорди, такі як вихід силою, підтягування на одній руці, підтягування з вагою 32 кілограми, віджимання на брусях з вагою 48 кілограмів. Також Денис зазначив, що кращі воркаутери Кременчука отримають можливість представляти своє місто на чемпіонаті України з воркауту, який буде проходити 27 серпня. Тож запрошуємо всіх до участі. Пишіть на мою сторінку ВКонтакті Денис Гавріков. Також у нас є сторінка цього заходу, де можна також подати заявку, зареєструватися і прийти на змагання вже.